Ви довго просили розслідування про Зе, зараз ви його побачите. Ну і ще про його друзів Ко і Бо. Тож дивіться, лайкайте і залишайте свої коментарі. А ще за можливості можете підтримати нас фінансово. Вітаю! Мене звуть Денис Бігус. В ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші» і Володимир Зеленський. Із паном Зеленським є кілька проблем. По-перше, ми спеціалізуємось на економічних, бюджетних злочинах, а він ще до бюджету не дістався. По-друге, розслідування – це про викриття чогось, що намагались приховати, що раніше було нікому не відомо. А про Зеленського відомо все, включно з аналізами. І розповідають про нього і його проблеми просто звідусіль. Серйозно, мікрохвильовку боюсь вмикати, бо і звідти полізе. Але є Коломойський. Людина, яка завдала мільярдних ударів по українському бюджету. Людина, вплив якої Зеленський і його штаб, та й сам Коломойський постійно заперечують. Ігор Коломойський, не моїми словами, як ви опишете ваші відносини з ним? А ніяких в мене не відносин. Хто фінансує вашу кампанію зараз? Ми самі. Однак, у ніч першого туру ми помітили в публічному штабі кандидата одного надзвичайно цікавого персонажа. Він просто блимнув у натовпі, але вже наступного дня ми знайшли непублічний, таємний штаб Зеленського. Слідкували за ним увесь цей тиждень і з'ясували, що цей персонаж не випадковий. Як би команда Зеленського його не приховувала. А вона ще й як його приховує. Отож, спостереження Максима Опанасенка та Марії Землянської. Співпрацювати, говорити на різні теми. Да, я дуже хочу, щоб всі журналісти вже зрозуміли, що я відкрита особа, відкрита людина. Я готовий до будь-якого інтерв'ю. У мене дуже мало часу в житті. 31 квітня. Вибори президента. Перший тур. Бізнес-центр «Парковий». Цього дня тут розмістився тимчасовий штаб кандидата Володимира Зеленського. Найпопулярніший штаб цих виборів. З пінг-понгом і піцею. У натовпі штабістів, фанатів і журналістів ненадовго з'являється ось ця людина. Хоча у нього на шиї бейдж телеканалу «1+1», але він не журналіст. Вівторок, 2 квітня. Шоумен Володимир Зеленський отримав третину голосів зі значним відривом від конкурентів. Цьому особливо раділи в ось цьому особняку на Київському Печерську. Тут теж штаб Зеленського, але не публічний, а прихований. І пресу сюди не дуже кличуть. Тут немає вивіски або реклами. Вхід виключно за кодом. Складно навіть уявити, скільки коштує оренда будинку на цій вулиці. Тут навіть квартири здаються по 5-6 тисяч доларів. Цей офіс не згадується у звіті кандидата Зе і його партії «Слуга народу». Двоповерховий будинок оточений посольствами і клубними комплексами. Місць для спостереження тут практично немає. Вулицею постійно курсує охорона. Ми намагаємося непомітно знімати безпосередньо з-під штабу. Ще 2 колег розміщуємо на імпровізованому балконі за паркінгом одного з житлових комплексів. Звідси прекрасно видно всю потрібну нам вулицю. З самого ранку сюди сходяться люди і з'їжджаються авто. Декого зустрічає охорона, відкриває двері і проводить всередину. Хтось заходить самостійно. Ось в підземний паркінг секретного штабу Зеленського заїжджає авто його партнера в кінобізнесі Бориса Шефіра. На парковці навпроти ми також помічаємо «Мерседес», записаний на Тимура Міндіча, близького соратника олігарха Ігоря Коломойського. Але користується нею не Міндіч, а сам Володимир Зеленський. Саме на цьому автомобілі він приїхав на, без перебільшення, найлегендарнішу здачу аналізів. Заїжджатиме в штаб і позашляховик Дмитра Разумкова, спікера виборчого штабу кандидата-шоумена. Цей офіс, один, який використовує під штаб команда Зеленського, а чому він ніде не вказаний в жодному звіті? Я не отвечу на этот вопрос, можете написать даже, я не знаю. Окей. Это надо обратиться или в пресс-службу обратитесь, запрос на него ответить. Или же, я не распорядитель фонда, мне тяжело. Шефір, Разумков, Зеленський. Повний набір. Хоча ні, не повний.
Зі сторони штабу виходить компанія чоловіків. Один з них вже знайомий нам персонаж. Той, кого помітили у виборчу ніч в офіційному паті-штабі з бейджем каналу Коломойського. Щось обговорюючи, вони прямують у сусіднє кафе. Близько 2 годин чоловіки спілкуються у закладі. Далі повертаються до штабу. За рогом компанія швидко зникає. Наступного дня до штабу приїжджає один з 3 автомобілів, записаний на нашого таємничого героя. Ось цей чорний мікроавтобус. З нього вивантажують кілька пакетів і заносять у штаб. Цей же автомобіль приїде у штаб Зеленського і наступного дня. Цього разу він стоятиме тут значно довше, чогось чи когось чекаючи. Що ж, досить інтриги. Час розповісти про регулярного загадкового візитера. Його звуть Андрій Богдан, адвокат, юрист. Найвідоміший клієнт Богдана – олігарх Ігор Коломойський. Публічними їхні відносини стали у 2014-му, коли Богдан отримав посаду радника у Коломойського, очільника Дніпропетровщини. У нас був один великий шизофренік, а там маленького росту шизофренік. Звісно, можна припустити, що у Коломойського багато адвокатів, але тільки Богдан був достатньо близький для того, щоб отримати майже прохідне місце у партійному списку. Іронічно, що це був список блоку Петра Порошенка, але встромив туди Богдана саме Коломойський. Буквально перед съездом партии БПП мне поступило предложение. От кого, если не секрет? От одного із замов Ігоря Валерійовича. Після того, як відносини Коломойського і Порошенка перейшли в стадію деколомоїзація, Богдан так і не потрапив в парламент, але залишився з Коломойським. І як юрист, і як член його книжкового клубу. Клубу з регулярними засіданнями. За нашими даними, тільки з початку 2019 року Богдан щомісяця літав до Тель-Авіву. Звісно, можна припустити, що літав помолитися за перемогу Зеленського. В Ізраїлі багато місць, де це можна зробити. Наприклад, можна у храмі Гробу Господнього в Єрусалимі, а можна у бізнес-центрі в передмісті Тель-Авіву. Тут, у Герцлії, так зветься це невеличке курортне передмістя, останнім часом живе та тримає офіс Ігор Коломойський. І, скоріш за все, Богдан літав саме до нього. Коломойський переїхав до Тель-Авіву наприкінці минулого року. До того мешкав у Женеві. І саме до Женеви Богдан літав у 18-му році. Літав 20 разів. Через тиждень. Як на роботу. Окей, ось представник Коломойського. І не просто представник. Роль Богдана у вирішенні питань для Коломойського значна. Зокрема, він довірений спеціаліст із владнання кримінальних проваджень олігарха. Але про це наступного разу. Зараз важливо, що ось ця людина постійно сидить у штабі Зеленського. І справжні проблеми починаються, коли спитати у штабу Зеленського, а що там Богдан, власне, робить. Спитати і не почути правди. Що робить Богдан у штабі Володимира Зеленського? Там його називають просто другом, який забіг підтримати шоумена. Ваш офіс співпрацює з Андрієм Богданом, правильно? Он участвует как давний товарищ Владимира Зеленского. Находится в нормальных отношениях с Владимиром Александровичем. Бажання штабу применшити роль Богдана у кампанії Зеленського зрозуміле. Просто давній приятель забігає, звучить куди пристойніше, ніж «ми працюємо під безпосереднім наглядом Коломойського». От тільки функції Богдана у штабі взагалі не приятельські. Ця зустріч була ініційована саме командою кандидата в президенти і громадським суспільством. Ввечері 3 квітня, коли приголомшливі результати першого туру підрахували, Андрій Богдан завітав на зустріч з директором Національного антикорупційного бюро Артемом Ситником. Організував зустріч засновник Центру протидії корупції Віталій Шабунін. Чому вона була не анонсована? Шабунін каже, не було сенсу. Смисл її анонсування. Це була реально експертна зустріч. Не їхнє прохання. Якби вони попросили публічно це зробити на камери, нема проблем. Але ми теж не ховалися. Ми зайшли з центрального входу, в 7:30, це там не 12 ночі. Тобто
нормальна, публічна зустріч, як це відбувається, якби це могло відбутися. І Андрій Богдан був там як представник штабу Зеленського, не як адвокат, і це було зрозуміло. В нас багато питань щодо цієї зустрічі. Найголовніше, для чого вона взагалі відбулася? Яким боком НАБУ до виборів? По-друге, чому про неї офіційно не написали ані НАБУ, ані ЦПК? Зазвичай вони більш говіркі. Ну і нарешті, чому на зустріч з директором НАБУ Ситником, зустріч, вочевидь, важливу, пішов не кандидат у президенти Зеленський, а людина, яку нам представляли, просто приятель? Можливо, тому що його роль у штабі більш ділова. Директор НАБУ зустрічався з представником команди одного з кандидатів в президенти. Чому зустріч відбувалася не в робочу годину? Позапланова вона була чи з чим це пов'язано? Знову ж таки, ми не обмежуємося 8-годинним робочим графіком, адже корупцією боротися лише 8 годин на день нереально. За словами НАБУ, в ході зустрічі обговорювались саме ті питання, з якими і може прийти представник штабу кандидата в президенти. Ця зустріч була ініційована саме командою кандидата в президенти і громадським суспільством. Прийнята пропозиція директором бюро. Зустріч тривала 30 хвилин рівно. Знову ж таки, офіційно все. Питання обговорювалися, які піднімалися на цій зустрічі, вони були загального характеру, стосувалися взагалі діяльності антикорупційних органів і взаємодії новостворених антикорупційних органів відповідно до антикорупційної адженди, яку запропонували 23 громадських організації напередодні виборів. Фраза «антикорупційна стратегія» звучить особливо, якщо згадати, що Богдан – представник не лише штабу Зеленського, а й Ігоря Коломойського. І у олігарха К куди більше підстав наводити мости з НАБУ, аніж у кандидата З, який поки що до компетенції НАБУ не потрапляє. Зараз у антикорупційному бюро розслідуються крадіжки грошей з державної Укрнафти, тепер вже державного Приватбанку та борги перед державою авіакомпанії МАУ. За всіма цими компаніями стоїть Ігор Коломойський. Знову ж таки, питання зустрічі з представником команди кандидата. Хто цей представник? Чому саме ця людина прийшла? Це вже питання до команди кандидата, які визначили, хто саме може прийти на цю зустріч. Направити свого представника від штабу кандидата до керівника слідчого органу, який веде твої справи в момент ейфорії від понад 30% набраних на виборах голосів, хіба не мрія? Щоправда, Віталій Шабунін каже, під час зустрічі в НАБУ про справи ніхто не говорив. Я був там присутній, я модерував цю зустріч, і я можу чітко гарантувати, жодне кримінальне провадження не обговорювалося. При цьому Андрій Богдан представляв штаб Зеленського. Протягом 2 днів ми намагалися отримати коментар самого Андрія Богдана, регулярно набираючи його на мобільний. Лишили повідомлення у Фейсбуці, яким Богдан активно користується. Результат – нульовий. Вірогідно, вся публічність закінчилася на порозі керівника антикорупційного бюро. У грудні минулого року Богдан летить у Тель-Авів. Летить не один. З ним в літаку Володимир Зеленський та творче ядро 95-го кварталу. В Ізраїлі вони проводять 4 дні. Через кілька тижнів після «Зелена компанія» і Богдан розпочнуть найкреативнішу президентську кампанію, яка на момент підготовки цього ефіру завмерла на стадії війни аналізів. У мене ще ніколи не було прес-конференції з приводу аналізів. Так, якраз в цей доленосний момент ми спробували поставити Зеленському хоча б декілька питань із довжелезного переліку. Але кандидат лише у серіальному образі вільно розсікає по вулицях на велосипеді. В реальності він трохи оточений охороною. Трохи весь. Міцні хлопці в спортивному без церемоній відштовхують нас від Зеленського, аби провести його до авто. Ви в грудні літали в Тель-Авів разом з Андрієм Богданом. Для чого? Ви з кимось зустрічались там? Може бути. У нас, може, був виступ, я вже не пам'ятаю. Який виступ? Скажіть, будь ласка, ви ще літали в Женеву? Не звертаючи увагу на наше питання, Зеленський швидко сідає в чорний «Мерседес». В той самий, записаний на соратника Ігоря Коломойського. І під наглядом охоронної «Тойоти Секвої», записаної на структури іншого партнера Коломойського, зникає. Мало хто б відмовився від візиту до хорошого театру ляльок. Хорошого – це того, де ти дивишся і не помічаєш рук акторів, які цими ляльками керують.
чи майже не помічаєш. Але ніхто не схотів би зіштовхнутися з цими ляльками в реальності. Особливо, якщо одна з них претендує на високу державну посаду. Дуже високу. Найвищу.